Провокаторів на презентації першої кримсько-татарської повнометражної казки «Хидр-Деде» затримали і допитують. Про це телеканалу АТР розповів очільник Меджлісу Рафат Чубаров після спілкування з представниками СБУ. За даними правоохоронців, проплачені провокатори за вказівкою Кремля мали розкидати листівки серед глядачів у залі та облити зеленкою авторів стрічки. Проте намарно їх схопили спецслужбовці. Мета провокації, каже Рафат Чубаров, розпалити міжнаціональну ворожнечу. Нас цікавлять не стільки, хто ці люди, а хто це замовив. Прослідковується мета така – стикнути між собою, протипоставити кримськотатарів і українців і дискредитацію України на зовнішньому рівні. Ці люди, яких затримали, відомі ще своєю участю в різних акціях, не пов'язаних з кримськими татарами, але які також мають мету дискредитації України. Ну, як повідомило СБУ, це було біля угорського посольства.